Привіт, всіх вітаю. У мене на каналі буду робити ранкове смузі. І сьогодні у мене такі продукти: банан, авокадо, персик. Персик такий, ну, можна сказати, ніякий. Не солодкий, не кислий. Тому потрібна якась кислота. Так, ще буду петрушку додавати. І додам ось це. Це кислиця. Так, це не для краси, це для вживання зелень така. В природі вона зелененька, а тут, видите, така фіолетова, темно-зелена. Дуже гарна. І дуже корисна. Про користь ви прочитаєте? А я тільки скажу, що не можна використовувати вагітним і не можна використовувати у кого подагра. Так, а остальним потрібно використовувати різноманітне зелень. Так, петрушка в мене така. Ось петрушку, зелень потрібно їсти. Ви зможете з'їсти. Вона ж буває м'ягенька, а буває така вже тверденька. Хоча це салатна петрушка, вона повинна бути м'ягенька, але ж вона вже не дуже багенька. М'ягенька. Тому я так відріжу ці палочки і будемо використовувати так у смузі. Зараз все подрібню і будемо робити. Ще таке в мене трошки пропадає, так? Зав'яла. Це селера листова. Її потрібно використовувати, поки вона зовсім не пропала. Так. Трошки додам. Так. Кислицю. І додаю молоко, але ж це молоко рисове. Ой. І зараз зробимо смузи. Трохи пошумімо. Навіть відкрутила одною рукою. Так. Ось такий колір вийшов. Ну, зелені багато, так мій колір такий. Буває ще зеленіше. Так. Ось так. Можна прикрасити, як у нас одна дівчина є, ранкове смузі, вона вся, ой, як воно упало, негарно. Ще раз прийдеться прикрасити. Отак. Ви всі знаєте дівчину, ранкове смузі, ну дуже вона худенька. Мабуть, крім смузі нічого не вживає, а ми будемо вживати і смузі, і їжу. Так. І будемо гарненькі. Тут дійсно. Так. Ну, якщо хочете, вживайте смузі. Якщо не хочете. Бо мої знайомі, не всі, деякі, кажуть, що на букву Ф і У. Вони такої не вживають. Але ж даремно. Це ж смачно і корисно. Зелень. І хочу щось корисне сказати ще. Ось це палочки. Якщо у вас немає корінця петрушки, так, ще не вирос,
Ось це можна вживати. Подрібнити, залити окропом, настояти 40 хвилин, процідити і вживати 4 рази на добу, на день. Ночі не потрібно, да? Ночі потрібно спати. І для чого це? Це буде дуже корисно для нірок. А якщо нірки у нас здорові, і ми веселі, так. Ніркам потрібно допомагати. Вони у нас багато працюють. Багато. Так. І саме таке, щоб наглядно було подивитись, що воно дасть. Якщо ноги отікають, так, знизу так набрякають ноги, обов'язково попийте такий напій з таких паличок від петрушки. Так, це секрет на мільйон. Так що ділюсь вам з вами такими секретами. Прислуховуйтесь, це не нашкодить, а користь буде велика для нірок. Так, все, ходіть здорові! І щасливі. Побачимось, па-па.